Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! І вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях українського часу, радіопрограми, що звучить у районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 6 травня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі репортаж про відкриття української бібліотеки при Українському національному об'єднанні у Монреалі 30 квітня. Репортаж про благодійний концерт Medici D. McGill Orchestra на підтримку програми хірургічної допомоги Канади в Україні, який відбудеться 19 травня у Монреальській церкві Святого Андрія Павла. Новини з України. На завершення ви почуєте релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви у Монреалі». В гостях – протоієрей Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету Святої Софії при мудрості Божої, про те, як очистити людей від ідеології «руського міра». Український співак Юлік та заслужений артист України Залізко після спільного благодійного туру презентували бойовий трек «Хлопці, підемо». Це українська стрілецька пісня, що була створена у 1915 році і присвячена вона була боям на горі Маківка. Історія повторюється, адже російська агресія застала Україну вкотре. Відкриваємо програму цієї стрілецької пісні у виконанні Юліка та Залізка. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники Української каси Дежарде з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Дежарде мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки.
Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення, і ми зарезервуємо для вас найкращу відсоткову ставку до 30 червня 2023 року. Ця розширена гарантія процентної ставки створена для того, щоб ви були спокійні та впевнені у плануванні свого майбутнього. Завдяки конкурентно-спроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю еклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Desjardins – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Підпишіться на YouTube-канал Українського часу, і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Понад 200 людей зібралося на події відкриття української бібліотеки при Українському національному об'єднанні 30 квітня у Монреалі. Після кількох місяців роботи волонтери перетворили 50 великих ящиків, наповнених книгами і документами, на рай для книголюбів. І тепер бібліотека демонструє понад 5 тисяч книжок українських авторів. Про відкриття та про враження відвідувачів слухайте у репортажі Наталі Федосєєвої. Приходь до бібліотеки, здійсни свою давню мрію. Вітаю, шановні радіослухачі! Відкриття української бібліотеки в Монреалі стало здійсненням мрії волонтерів Українського національного об'єднання, адже, на думку організаторів, вона є важливою складовою в культурному житті української громади Монреаля. За словами екс-голови Українського національного об'єднання Катерини Смолинець, відсутність спеціалістів заважала громадській організації відремонтувати стару книжкову кімнату. Що нам бракувало, було справді професійну бібліотекарку, хтось, хто розуміється, що треба зробити, як треба організувати і книжки, і членів, і просто оперування бібліотеки. То оцей склад стояв часом на полицях, часом в коробках, і я признаю, що я відкривала двері до цієї кімнати і була не знала, що робити з тими книжками. Коли Катерина почула про ініціативу від української бібліотекарки та біженки, готової запропонувати свій досвід, вона спалахнула ідеєю навести лад в книжковій кімнаті. Адже з приїздом багатьох новоприбулих Катерина відчула в громаді більшу потребу в українській книжці. У вересні приїхала Оксана Кузнецова із Києва. Оксана мені зазвонила і каже, я є професійна бібліотекарка, я шукаю заняття. Я тут скучаю за своїми книжками, за працею в бібліотеці. Я беру курси французької мови, але може я би могла вам допомогти. Оксана прийшла до нас, подивилася на цю кімнату, і вона не перелякалася. Вона відразу сказала, добре, беремося до роботи. Купили сучасні, гарні книжки з України для дітей, поставили меблі для дітей, поприбирали, пиляку повитирали. Там, де деякі книжки вже були цвілю, набралися, ну, трохи треба було позбутися. Забрали з полиці російськомовні книжки, і книжки, що взагалі не до теми для українців. І тепер, сьогодні, 30 квітня, велике свято, відкриваємо нашу бібліотеку. Просимо всіх приходити до бібліотеки щонеділі від 2 до 5 години. Є нагода поспілкуватися, подивитися на книжки, поділитися з вашими побажаннями, які книжки ви би хотіли побачити. Бібліотекарка Оксана Кузнєцова на урочистому відкритті зазначила, що всі – і читачі, і організатори – роблять велику справу у збереженні української мови і культури. Бібліотека має два відділи – дитячої літератури, який ми розвиваємо та формуємо. Наразі замовляємо книжки в видавництво Харкова, Львова та Києва. Та відділ абонементу для дорослих читачів, що сформовані в книжковому обсягу, який був в бібліотеці до цього моменту.
Оленка Хомякова, засновниця арт-проєкту «Коло», стала співорганізаторкою події відкриття бібліотеки. Для нас дуже важливо, щоб в УНО, в Українське національне об'єднання, приходила різна публіка. Люди, які люблять музику, які люблять малювати і які люблять читати. І таким чином громада, яка знатиме про події в УНО, збільшуватиметься. І «Коло Залюбки» долучиться до створення інших подій при бібліотеці, таких як дитячі читання, можливо, поетичні вечори. Федеральна депутатка округу Дромо Рашель Бендаян зазначила, що понад 5 мільярдів доларів уряд виділив для підтримки українців, які потерпають від війни. Et nous sommes en train d'ouvrir la bibliothèque, notre bibliothèque pour enfants, avec des livres en ukrainien, en anglais et en français. C'est vraiment une célébration avec plein de jeunes qui se veut un moment de joie dans un, évidemment, un temps très difficile pour la communauté ukrainienne. Катерина Самар, новоприбула з України, говорить, що приємно здивована такій події в Канаді. В Монреалі тепер є така скарбничка української творчості. Я хочу тут залишитися, я не хочу йти додому. Можна я тут залишусь і, ну, бо це дуже круто. Доброго дня, мене звати Олександра. Я теж також дуже рада, що в нас в Монреалі відкрили українську бібліотеку. Дуже багато інтересних книг. Дуже дякую. My name is Natalie Gourel, and I'm here in Montreal, and I'm a Canadian-Ukrainian of like second, third generation, and I'm very happy to see that the Ukrainian National Federation building is alive and well, it's functioning, and that there's new and fresh things happening, and most of all to see a Ukrainian library happening within its premises, and some of the old books having a chance to be reread again, and new life being given into a language library, a Ukrainian-Canadian library. I think it's fabulous, and it's amazing. Я називаюся Орежі Король, мій чоловік Євген Струмінський, і ми тут вже понад 10 років працюємо, не лише в бібліотеці, але взагалі ми опікувалися будинком і винаймами. Ми з 10 років тому, як їхали до Просвіти, до Святої Софії. Я думаю, 50 картонів книжок привезли тут, до бібліотеки, щоб потім їх треба було перевіряти і давати числа, і потім ставити на полиці. Я називаюся Степан Тинкалюк. Тепер є можливість відвідувати бібліотеку, яка вже стала більше наповнена, ніж була раніше. Так що це плюс. Це плюс української громади побільшало, і тому це буде перевага для тих людей, які хочуть продовжувати не забувати українську мову. Христина Дарейко, мене звати. Чинші враження дуже гарні, тому що це є гарна подія для української спільноти. Це добре, що література зібрана, впорядкована. Все-таки для багатьох поколінь вона може служити корисною інформацією. Це добре. Я сподіваюся, що ми зможемо її поповнювати і за рахунок, можливо, якихось і особистих, хто має збірок літератури вдома, а можливо, все-таки дійсно якісь угоди з видавництвами, які могли б поповнювати ці надбання. Шановні радіослухачі, ви слухали репортаж про відкриття української бібліотеки при Українському національному об'єднанні в Монреалі 30 квітня. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай –
Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Українське національне об'єднання відділене Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація Україно-Канади імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Марунчака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на YouTube-канал «Українського часу» і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку «Ukrainian Time» на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Благодійний концерт «Medici di McGill Orchestra» у співпраці з канадсько-українською фундацією на підтримку програми хірургічної допомоги людям, постраждалим від війни в Україні, відбудеться 19 травня у церкві Святого Андрія і Павла у Монреалі. У концерті прозвучать мікс українського фольклору і класичних композицій. Оркестр був заснований у 1989 році з метою підтримувати різноманітні благодійні заходи через свої концерти. Детальніше у репортажі Наталії Федосєєвої. Вітаю всіх знову, і наразі говоримо про благодійний концерт, запланований оркестром McGill, єдиним у своєму роді ансамбль медичних професіоналів, які люблять створювати музику. За словами учасника концерту Юрія Кулицького, медики самі проявили цю ініціативу з метою допомогти хірургічній місії від канадсько-української фундації, яка наразі є в Польщі для оперування поранених українців. Ця місія складається з хірургів, nurses, допоміжного персоналу, медичних різних зарядів. І, власне, вони якраз тепер є в Польщі і допомагають, я думаю, якраз тепер хірургії відбуваються, щоб допомогти цим раненим. Він також зазначив, що у концерті прозвучить мікс української і класичної музики таких композиторів, як Лисенко, Боккеріні, Дворжак, Елгар, Бортнянський і Стеценко. Буде почесний консул української амбасади з Отави, доктор Евген Чулі, буде присутній. І буде, власне, також гість, який є доктор Олег Антонишин, головний організатор цих місій в Україні. Будуть присутні також з організацій монреальських наших і лікарі з університету McGill. Ну і, очевидно, всі, які пишаються оркестрою і Medici di McGill, вони мають своїх, які підтримують, приходять і на ці концерти. І всі фонди, які будуть збирані поза коштами концерту, будуть, власне, передані на цей Canada Ukraine Surgical Aid Program. Відомо, що оркестр був заснований понад 30 років тому професором фармакології та терапії в університеті McGill'а Анте Падженом, який має на меті донести гуманістичний і соціальний вимір медичної професії. Previously we have done all Brahms symphonies, we have done many Beethoven symphonies. And every year we have every concert we have a soloist. And lately we have been doing, as I said,
young students of music who actually gained some award or have been recognized as a very talented and future big musicians. Анте зазначив, що це вже другий концерт, який дає оркестр для підтримки України. Last time we did it for Ukrainian cause, it was one of our most successful concerts because the church was there was no space in the church. For a number of years, over 10 years or more, we play in the church of St. Andrew and St. Paul. That is a church next to the museum on Sherbrooke. Entrance is from Sherbrooke, although Redpath is the side entrance. And we have very good understanding from the church that when we do this concert for a good cause, they actually make it very easy for us to rent the hall and so forth. We have a whole contingent of Ukrainian music. The anthem will be sung by all the vocalists that come, Trio Rosa, and a quartet or quintet, a vocal quintet of a Canadian-Ukrainian chamber choir. And they're going to also contribute. And everybody is then going to sing this prayer for Ukraine. Анте є хорватського походження і наразі відчуває весь біль українців, адже пам'ятає жахи війни, які відбувалися в Хорватії. It's even hard to mention all things that happened, but one that is also common to the present situation in Ukraine is that attacking forces, and I don't like to mention the name, people know who that was, I don't like to stir up more emotions than necessary. But the aggressor was very keen to destroy cultural elements and cultural institutions in Croatia, including such bestial thing like going with tanks over monuments in a cemetery just to annihilate names and any marks that of the people that were buried. In Bosnia, they did even worse thing by destroying whole structures like mosque. It's a very painful thing, and reminds me, but I try to look forward, and I do hope that peace takes over and rationality, although humans have a very serious problem with emotional and aggressive behavior overriding any rationality. We have seen it everywhere, and unfortunately we are witnessing this daily. Шановні радіослухачі, ви слухали репортаж про благодійний концерт оркестру «Магіл» на підтримку програми хірургічної допомоги в Україні, запланований на 19 травня в церкві Святого Андрія і Павла о 19:30. Деталі опубліковані на веб-сторінці українського часу в розділі Community Events за адресою ukrainiantime.com. Київський гурт «Бомбокс» та поет Сергій Жадан випустили 2 травня кліп на пісню «Правда». Як самі творці говорять про відеоряд, його складно назвати кліпом у класичному розумінні. Героями відео стали справжні герої – добровольці, бойові медики та волонтери. Кліп створений із фрагментів відео з війни. Режисер монтажу, один із операторів та фактично координатор проєкту «Правда» Стас Горенко. Ідея вшанувати людей, які щодня ризикують своїм життям заради порятунку інших, належить Андрію Хлевнюку. До вашої уваги прем'єра пісні «Правда» від гурту «Бумбокс» та Сергія Жадана. Ходить повітрям утомлений яків, значить межу між зимою і літом. Човен рибальський кидає якір, ніби пакетики з чаєм літом. Рання пора безнадійно впертих, пора вертань, пора продовжень. Ось капітан.
повітря, наче вітрила, ламає нічні причали. Мені важливо, що ти говорила, і надважливо, про що мовчав. Жовто до ранку світять ліхтарі, світять знесилено до знемоги. В небі зимовому ніби в лікарні живуть відвертості і тривоги. Дивна пора відчайдушно співлива, довгі часи голосних і тихих. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Родина Жайтинських з 1922 року постачає українську громаду у Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та ковбасами. Жайтинські делі весь час першими підтримують всі українські проекти та події. Разом із своїми клієнтами підтримують один одного, щоб збудувати і зміцнити українську громаду. В крамниці «Жайтинські делі» можна також купити свіжого хліба, сирів, вареників та різноманітних імпортованих продуктів. При потребі вам можуть приготувати також святкові набори, так звані «party trays». Тож завітайте до магазину «Жайтинські зделі», що розташований на перехресті 12-го авеню та Боб'єн. Виберіть собі до смаку, пригощайтеся смачного вам. Також можна зателефонувати до них і замовити собі смачні продукти за телефоном 722 08 26. 722 08 26. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Євген Гесен. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Трюдо і Зеленський узгодили позиції перед майбутнім самітом НАТО. Україна. 79-та в рейтингу свободи слова «Репортерів без кордонів». Діє за кордоном. В яких країнах українці можуть користуватись документами в додатку? Трюдо і Зеленський узгодили позиції перед майбутнім самітом НАТО. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та президент України Володимир Зеленський обговорили програму оборонної співпраці, посилення тиску на Росію, а також узгодили позиції перед самітом НАТО й іншими заходами. Про це президент України повідомив у Телеграмі. Як повідомлялося раніше, Канада оголосила про новий пакет військової допомоги Україні вартістю близько 39 мільйонів доларів США. Окрім того, зустріч глав держав і урядів НАТО відбудеться у Вільнюсі 11-12 липня 2023 року. Ядерна угода між Україною та Канадою. Про що йдеться? Ядерна угода між українським енергоатомом та канадською фірмою Камеко дає право кожній зі сторін змінювати обсяги продажу з повідомленням за 2 роки. В угоді багато гнучкості. Вона діє до 2035 року, але за 2 роки до постачання урану ми повинні дати їм вказівку, що нам знадобиться, який обсяг урану буде потрібен, розповів керівник енергоатому Петро Котін. Жодних обмежень на те, наскільки будь-яка зі сторін може коригувати постачання, немає, додав він. Головний ризик для Камеко – фінансовий. Україна ж, залежачи лише від одного постачальника, має небагато альтернатив підтримки енергопостачання в країні. За словами Котіна, енергоатом буде купувати уран за фіксованою ціною. Україна на сьогодні є однією з найбільш замінованих країн світу. Наразі обстеження потребують території площею понад 174 тисячі квадратних кілометрів, з яких 14 тисяч – це морські акваторії. Площа деокупованих територій, на яких уже триває обстеження, становить 45 тисяч квадратних кілометрів. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Наразі обстеження потребують території близько третини нашої країни. До цього обсягу належать усі території, на яких велись або ведуться активні бойові дії, які перебувають в тимчасовій окупації, на території, по яких були нанесені авіаційні та ракетні удари. Павлюк також зауважив, що війна триває, тому треба системно працювати над збільшенням кількості саперів, створенням навчальних центрів і паралельно налагоджувати виробництво необхідного устаткування українськими виробниками. Україна – 79-та в рейтингу свободи слова «Репортерів без кордонів». Організація «Репортери без кордонів» оприлюднила індекс свободи слова у 2023 році, згідно з яким склала рейтинг 180 країн світу. Україна в ньому опинилася на 79-му місці. Торік вона була 106-ю, а перед цим – 97-ю. Розв'язаний Росією 24 лютого 2022 року збройний конфлікт ставить під загрозу виживання українського медіапростору. У цій інформаційній війні країна перебуває на передовій протидії кремлівської пропаганди. Йдеться на сторінці України в індексі 2023. У «Репортерах без кордонів» відзначають, що розраховують рейтинг країн на основі кількісних і якісних досліджень. Зокрема, оцінюють свободу преси з погляду політичного контексту, правової бази, економічного контексту, соціокультурного контексту та безпеки. Показники оцінюють на основі кількісного дослідження зловживань, допущених щодо журналістів та ЗМІ, а також якісного дослідження, заснованого на відповідях сотень відібраних експертів зі свободи преси, журналістів, науковців, правозахисників. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який перебуває у Лондоні з нагоди коронації Чарльза III, провів зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Шмигаль обговорив з очільницею Єврокомісії відбудову України та подальшу підтримку Європейського Союзу. Дуже продуктивна зустріч з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Ми обговорили підтримку ЄС для відновлення та відбудови України з огляду на майбутню конференцію з відновлення України у Лондоні у червні. ЄС буде залишатися твердим у своїх зобов'язаннях щодо допомоги Україні у відбудові країни, написала фон дер Ляєн. Раніше повідомлялось, що Денис Шмигаль провів переговори з міністром закордонних справ Британії Джеймсом Клеверлі щодо майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Державі повернули вже третину будівель,
лаври в Києві, в яких хазяйнувала УПЦ Московського патріархату. Комісія Міністерства культури і інформаційної політики вже передала у користування Національного заповідника Києво-Печерська лавра 16 корпусів лаври, які перебувають у задовільному стані. Це третина майна, яким там користувалася УПЦ Московського патріархату. Протягом 1 і 2 травня 2023 року Комісія з приймання передачі державного майна Національного заповідника Києво-Печерська лавра передала у користування заповідника 16 корпусів. Це пам'ятки як національного, так і місцевого значення. Кабмін схвалив законопроект про зниження граничного призовного віку. Кабмін запропонує найближчим часом Верховній Раді України зменшити граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників з 27 до 25 років. Відповідний законопроект Кабмін схвалив на засіданні 5 травня. Документ передбачає внесення змін до Закону про військовий обов'язок і військову службу. Чи передбачає законопроект інші зміни, не повідомляється. Наразі його текст невідомий. Нагадаємо, що з ініціативою щодо зниження граничного призовного віку напередодні виступило Міністерство оборони. Зазначалося, що відповідні зміни до законодавства напрацьовані на звернення Збройних сил України. На думку військових, під час дії правового режиму воєнного стану відсутня потреба в перебуванні громадян на військовому обліку призовників аж до 27 років. Дія за кордоном. В Україні додаток «Дія» забезпечує громадянам цілий ряд корисних послуг. В ньому можна не лише зберігати всі необхідні документи в одному місці, а замовити деякі з них чи навіть заплатити за комунальні послуги. Використовувати можливість пред'явлення документів у застосунку можна і в інших країнах. Кабінет міністрів України ухвалив рішення, яким передбачена можливість використання громадянами України застосунку «Дія» в інших країнах. В документі є конкретний перелік держав, які забезпечують належний захист персональних даних. Власне, і саме у них українцям радять використовувати можливість пред'явлення документів у застосунку «Дія». До країн, що забезпечують належний захист персональних даних, увійшла й Канада. Відповідно до законодавства України, е-паспорт для виїзду за кордон використовувати не вдасться. Проте, він використовується у разі випадків необхідності підтвердження особи громадянина України при в'їзді в Україну. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, Укрінформ та Уніан. Два тижні тому Злата Огнєвіч і Шумей представили ліричну композицію «Буревіями». З дня релізу кліп на YouTube зібрав понад 1,5 мільйона переглядів. Варто відзначити, що композиція «Буревіями» посіла перше місце в хіт-параді, набирають популярності в Україні на YouTube Music. Це перший трек для обох артистів, який дозволив стати їм лідерами на відеоплатформі. Послухаємо цю чуттєву композицію. Між нами підняті не ці мости. Якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові? І всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні. Свої слабані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема. Ти ж знає, хто ти, лише не я. Суть пусті слова. Нам сильше ми ділити вірші. Картина домальована. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори. Чекати, хто знає.
Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники Української каси Деджарде з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Деджарде мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення, і ми зарезервуємо для вас найкращу відсоткову ставку до 30 червня 2023 року. Ця розширена гарантія процентної ставки створена для того, щоб ви були спокійні та впевнені у плануванні свого майбутнього. Завдяки конкурентно-спроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю еклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Desjardins – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Після смерті близької людини на плечі родичів лягає не тільки біль втрати, але і безліч організаційних питань, які потрібно вирішити в максимально короткі терміни, щоб гідно поховати покійного. Однак не кожен в такий складний період може впоратися з цим завданням. Полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронної фірми «Меморія». А ціни різноманітні, вони доступні для кожного бюджету. Ласкаво просимо. Похоронна фірма «Меморія». Кожне життя важливе. Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Ви слухайте релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». Христос Воскрес і смерть смертю, смерть було, і тим, що нового життя дарував. Христос Воскрес! При мікрофоні Симон Куклевський. Сьогодні ми представимо ідеологію «Руського міра», яка поширена в Росії і не тільки. Я почну, цитуючи уривок із написаного братом у Христі, з яким я мав щастя відвідувати храм в Монреалі протягом багатьох років. Доктор Брендан Галлагер, старший викладач систематичного та порівнянного богослов'я та православний капелан багатоконфесійного капеланства Ексетерського університету у Великій Британії, говорить про руський мір наступне. І російська церква, і російська держава натхнені спільною ідеологією під назвою «Російський світ» – «Руський мір», який значною мірою мобілізував вторгнення Путіна в Україну. Ця ідеологія є формою етнострасового релігійного фундаменталізму, який закликає кров, землю, віру, націю, народ, мову та царя-вождя. Як і попередні етноцентризми, він демонізує всіх, хто йому протистоїть. А водночас у логіці ідеології російського світу. Захід є великим супротивником, верховним демоном. Ідеологія російського світу, руського міра – це, я не кажу це легковажно, новий нацизм. Нацистська ідеологія 21-го століття. В гостях нашої програми – протоєрей Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Божої, розповість, як очистити людей від ідеології руського міра. Ведуча розмови журналіст П'ятого каналу Анна Мірошниченко. Як вважаєте, як довго буде тривати ось ця епопея з цим виселенням, з цими перевірками комісії в Києво-Печерській лаврі? Ну, знаєте, з одного боку, нам здається, що все дуже довго. А з іншого боку, ми собі ще декілька місяців тому нічого подібного не могли уявити. А декілька років тому годі було й говорити, що московський патріархат колись українська держава попросить з лаври. Тому якщо дивитися в більш широкій перспективі, то все відбувається, можливо, не так і довго. Але
що важливо, все відбувається все ж таки без насильства і в законний спосіб. Мені здається, що це найважливіші критерії. Є воля держави, ця воля втілюється, але вона втілюється все ж таки без застосування сили, щоб було б вигідно там російській пропаганді чи тому самому московському патріархату, щоб в релігійному середовищі по світові поширювати неправду про Україну, українську державу. Тому ідуть судові процеси, наскільки я розумію, працює комісія, будівлю за будівлею держава переймає під свій контроль. Звісно, всім нам хотілося, щоб це було швидше, але я думаю, що нам час ще зараз думати не тільки про будівлі, знову ж, не тільки про каміння, а про те, як наповнити українським духом і українською духовністю, і українською культурою місце, де роками розквітав руський мір і, скажімо так, дивний тип релігійної культури. А як наповнити українським духом, як ви говорите, тих вірян, які, ну це скандальне відео, ви пам'ятаєте так само, Путін наш правітель, так, в Почаївській лаврі. Що з цими вірянами робити, як ви вважаєте? Нічого з ними не робити. Знаєте, з ними треба говорити, з ними говорили журналісти, їх треба показувати, я думаю, що вони самі на себе подивляться, чи їхні знайомі. Тобто відбувається, насправді, ми ж чуємо зараз це і дивуємося, як таке маргінальне мислення можливе. Тобто той, хто хоче бути маргіналом, може бути маргіналом, може вірити все, що завгодно, да, так сказати, про те, що нами керують інопланетяни і московський патріархат. Але такі погляди не мають бути присутніми, да, так сказати, як, ну, не мають проповідуватися з кафедр історичних пам'яток і не мають бути мейнстрімом на території, не знаю, так сказати, святинь, які є пам'ятками історії, культури нашого народу. Тобто людина може собі приватно вірити в будь-що. З цією людиною треба розмовляти. Скажімо так, насильно її перевиховувати абсолютно не треба, але держава, суспільство і українські церкви все ж таки мають піклуватися про духовне і ментальне здоров'я наших співгромадян. Тому, скажімо так, те, що все це нас дивує, і те, що нам здається це ненормальним, да, це вже свідчить про те, що все ж таки ми не сприймаємо це як можливий варіант точки зору на світ. І чим маргінальніший він буде, тим менше сторонників буде у московського патріархату і руського міра з такими поглядами. А як вважаєте, оце в храмах, в деяких, можливо, храмах московського патріархату, чи ведуться досі такі проповіді, як ви говорите, які можуть загрожувати нацбезпеці? Знову ж таки, чи можуть вони оспівувати і бажати здоров'я Кирилу? Чи перевірки, ось це все, робота СБУ, вона зараз так трошки, знаєте, ну як, налякала представників УПЦМП? Ну, воно переводить всю історію на маргінес, але й раніше багато якихось наративів проросійських і пропагандистських, вони просувалися не з замвонів. Це крайні випадки, і вони зазвичай фіксувалися, бо навіть хтось з вірян, чуючи це, починав знімати, потім викладав в мережу, не тільки там СБУ. Я не думаю, що СБУ контролює там всі проповіді, да, їм це не потрібно. Але є, не знаю, мережі телеграм-каналів, вайбер-чатів, є, як там, спеціально навчені люди, які один одному переказують нібито нісенітниці, але насправді поширюють певні наративи і пропаганду. Ця історія існує, і з цим треба працювати системно. Просто, на жаль, такого досвіду ані української держави, ані українських спецслужб не було, тому ми всі маємо вчитися, як протидіяти пропаганді і поширенню ворожих, да, так сказати, наративів у нашому суспільстві спільно. Це не тільки справа СБУ, це справа суспільства, це справа віруючих, в тому числі віруючих Української Православної Церкви. Якщо вони вважають себе не московським патріархатом, то вони мають вичавити з себе московський патріархат, з власних, так сказати, спільнот, да, з власної свідомості. А для цього вони мають так само реагувати
коли поширюються наративи там про братні народи, не знаю, про святую триєдину Русь, про ці про Путіна, якому там ніби Бог на вухо говорить, що треба вбивати українців. Всі ці речі мають присікатися не тільки Службою безпеки України, а й вірним і духовенством Української православної церкви, якщо вона не хоче бути московським патріархатом. А нам всім варто уважно придивлятися, в тому числі до іноді, знаєте, закритих мереж. І, знаєте, багато чого поширюється от довкола. От ви ж бачите, можливо, в той самій Почаївській лаврі, замвона, нічого подібного, що ці бабусі говорили, не було. Але хтось їх навчив, хтось їм вкладав ці меседжі в голову, хтось їх не зупиняв, ніхто з ними не сперечався. Тобто вони вільно можуть це проповідувати. Да? І це питання не стільки навіть Служби безпеки, скільки суспільства, в тому числі суспільства церковного. Церква – це теж люди, це теж спільнота, і так само там має вирости, ну, умовно кажучи, адекватне євангельське суспільство, да, там громадянське суспільство в державі. А в церкві має бути теж здорове суспільство, яке буде поширювати здорові, якщо це релігійна спільнота християнська, це саме євангельські наративи, а не синітниці руського міра. Я вам хочу сказати, що в цій релігійній спільноті, мабуть, ну такі фахівці працюють, бо я особисто знаю досі людей, які ходять в УПЦ МП, вони є прихильниками цієї церкви, і там таке вони розповідають, ну просто. І там дуже складно їх, ну, навернути на інший шлях, дуже складно їм щось пояснити. Не знаю, це якесь як зомбування наче. Ну. Це так і є, але дивіться, наша потуга має бути направлена не тільки на них, але й на суспільство в цілому. Мають бути сформовані, да, сформована здорова, адекватна православна релігійність. Тобто ми маємо займатися просвітою, освітою, ми маємо створювати позитивний, да, образ і сучасний, да, і образ майбутнього нашого православ'я. Тобто у нас всіх є ці травми, да, від століть, да, фактично імперського панування і московського панування в Україні, нам треба з одного боку позбавлятися з цього, а з іншого боку формувати цей образ українського православ'я, українського віруючого, українського священнослужителя і українського, врешті-решт, православ'я, яке було євангельським, не політичним і не московським. Ви слухали розмову журналіста «П'ятого каналу» Анни Міржниченко з протоієреєм Григорієм Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Божої, який розповідав, як очистити людей від ідеології руського міра. На цьому ми закінчуємо релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви в Монреалі». Христос воскрес! Воістину воскрес! А наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Наталя Федосеєва, Євген Гесен та Оксана Шак. Особливо подяку родині Тимортей та фірмі «Лизиспас Меморіал». Український співак Артем Пивоваров та гурт «Квест Пістолс» потішили прихильників неочікуваною дуетною піснею. Композиція отримала назву «Очі», і вона була написана у рамках авторського проєкту Пивоварова «Твої вірші, мої ноти». В межах культурного проєкту Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти», створеного задля популяризації та підтримки української культури, поетів і письменників через призму музики, артисти представили композицію «Очі» і чорно-білий кліп на неї. Завершуємо нашу програму цією піснею. На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава!
Огняні в очі холодної півночі і південної пустелі провалися паралелі, де страждання потонули, наче в морі в широтах загорілися безодя. Зрага щастя, зрага волі, сяє в дивні море олі, та красою в дивні очі провалися паралелі, і холодної півночі, і південної пустелі. Гляні в очі. Yeah.